Ось ті заяви, які раніше лунали про плани піти на Москву. Ну, такі плани лишаються чи не цього разу, пане Ілля? Ні, ну, звичайно, такі плани є, ну, але, напевно, там, не зараз. Ну, все треба робити вчасно. І коли вже ситуація починає вагатись, ось тоді треба нанести остаточний удар. Бо у нас, ну, одна спроба, ми не можемо багато разів туди ходити. І фальстарту тут бути не можна. Я зараз не бачу таких вагань і такої можливості саме зараз. Але коли вона з'явиться, це може бути там завтра, може бути там через півроку. Ну, будемо готуватися, і зараз потрібно напрацьовувати досвід і зростати з точки зору кількості та озброєнь. Пане Ілля, військові експерти, коли коментують так ось цей добровольчий рух і добровольчий цей рейд, вони говорять про те, що Путіну, можливо, доведеться взяти так війська з фронту, зокрема, можливо, там в Куп'янську, так і перекинути саме на ці ділянки, так, для захисту території. Як ви вважаєте, чи дійсно може до такого дійти? Ну, до самого початку, коли ми починали ці рейди, це був пріоритет, і це наше пряме завдання. І, звичайно, тоді, коли був перший рейд на білгородському напрямку, це так і відбулося, бо він був, ну, майже не прикритий. Ну і в реалії ми могли спокійно дійти до Білгорода. Просто питання в тому, що повернутися було б дуже важко. Це достатньо далеко від кордону. І саме тому ми не стали цього робити, бо знову втрати були безглуздо, бо отримали б величезні втрати. Після того вони передислокували багато частин з інших ділянок фронту, і більшість було переброшено з білоруського напрямку. Тобто ці частини, які були розташовані в Білорусі, вони їх передислокували до Брянщини, до Курщини та до Білгородщини. Тобто зараз там ці частини є. Чи це буде недостатньо? Ну, я не знаю, там це буде рішення російського військового командування, але я вважаю, що це навряд чи їм буде потрібно там багато сил перебрасувати. Буде правильно казати, що вони після будуть посилювати захист кордону. Це, ну, дуже ймовірно, і там, напевно, будуть створювати якісь там фортифікації, будувати і там мінні поля робити і все таке інше. Але все одне, зараз завдання, воно більш там політичне, це от вплив на вибори, відповідь на те, що відбувається, також пряма допомога Україні з точки зору фінансів з боку Сполучених Штатів, бо там, ну, багатьма політикам потрібні якісь успіхи з України, щоб приходили. І зараз, звичайно, це буде їх надихати і казати, що ось, бачите, там треба ще допомогти, і цю війну можна виграти. Бо там багато людей вже там в такому песимістичному стані, що там нічого там доброго вже в Україні не відбудеться. Добровольчі батальйони також заявляли, що і цієї так ночі з 15 на 16 березня також буде забезпечено гуманітарний коридор для охочих евакуюватися з території зони воєнних дій. Були, до речі, відео у соцмережах, де самі місцеві мешканці Білоруччини повідомляли про те, що їм місцева влада не дає евакуюватися. УГУР говорили про те, що є перехоплення, які свідчать про те ж таки про те, що, зокрема, на у Грайвороні так проводитимуть евакуацію. Тобто, чи можна говорити про те, що, ну, зокрема, місцева влада використовує місцевих мешканців як живий щит? Зокрема, про це також говорили в нашому гурі.
Я б казав, що, навірно, буде більш правильно казати, що так працює бюрократія російська, що ну, ось, мер цього Грайворону це вже в другий раз втік зі свого міста. Ну а взагалі вони там щось роблять з точки зору там захисту своїх співвітчизників, тобто вони там закривають школи, там ну такі не дуже помітні дії, але щоб посилити безпеку. Але евакуація це питання, яке вже буде помітно для усіх, і вони за це будуть нести відповідальність. І я вважаю, що саме тому вони просто не отримують таке рішення, і ніхто на горі також не хоче їм надавати таку команду. Цей рейд супроводжувався також і масованими такими ударами українських дронів по нафтоприродним заводам, і, зокрема, ось в Калузькій області, так цієї ночі все це сталося. І відомо про те, що атаки на російські НПЗ за два дні торкнулися понад 10% виробничих потужностей. Скажіть, будь ласка, в принципі, що це демонструє? Знову ж таки, що Росія там, чи Путін там, Кремль, не знаю, так здатний захистити тільки, зокрема, Москву, так і все відправити все ППО на фронт, тобто з вашої точки зору, і чи можна знову ж таки говорити про те, що, ну, от як експерти стверджують, що ось ці удари демонструють, що вони є набагато ефективніші, ніж західні санкції? Ну, ці удари дуже ефективні. Тут рахувати, що більш ефективно, тут важко казати, бо західні санкції, вони не завжди дуже добре налаштовані, і не завжди вони дають там той ефект, на який ми всі там сподіваємось. Ну, але вони, звичайно, дуже болючі. Ну, але військові вдари це зовсім інше. Я вважаю, що з точки зору ППО просто це важко боротись проти дронів засобами ППО. Ну, навіть тут в Україні, там, щоб збивати шахеди, там є спеціальні там бригади, які будуть більш там з такими кулеметами працюють там, палюють на ці дрони. А в Росії, звичайно, таких бригад немає, ну, бо там немає знизу якоїсь підтримки цієї війни. А такі звичайні засоби ППО, ну, проти дронів там панциря хорошо працюють, але скільки взагалі у них є? А там різноманітні там С-300, там Буки, ну, вони просто це як з гармати по горобцям палити по цим дронам.